19 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки. 9 березня, 1471 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. У цьому випуску розкажемо про таке. 9 березня під егідою Шевченка. Судове засідання, декламування віршів, премії та квиток у метро. Володимир Рубан отримав 2 місяці арешту без права на заставу. У Криму знайшовся Абдулла Ібрагімов. Він заявив про катування ФСБівцями. Два місяці арешту без права внесення застави за спробу організувати теракт. Такий вирок оголосили Володимиру Рубану, керівнику Центру звільнення полонених «Офіцерський корпус». Напередодні його затримали прикордонники на пункті пропуску Майорське з арсеналом зброї. Її він намагався вивезти на підконтрольну Києву територію. В СБУ кажуть, Рубан планував замах на перших осіб держави. Подробиці цієї справи далі в сюжеті. 8 березня, 9:15 ранку. На пункті пропуску Майорське прикордонники під час перевірки вантажу знайшли цілий арсенал зброї. Міномети та автомати Калашнікова виявили у меблях, що начебто призначалися для сім'ї переселенців. Небезпечний вантаж із зони АТО на підконтрольну Києву територію намагався вивезти Володимир Рубан, керівник Центру звільнення полонених «Офіцерський корпус». За словами голови СБУ Василя Грицака, спецслужби вже тривалий час спостерігали за його діяльністю. Тепер можуть сказати точно, планувався масштабний теракт проти перших осіб держави. Хочу повідомити, що рівень терористичної загрози для українців, ми вважаємо, був найбільший за часів незалежності нашої держави. Заради спокою громадян президент Петро Порошенко наказує очільнику СБУ взяти справу на особистий контроль. Каже, українці мають знати, хто і як в країні готує терористичні атаки. Мета була одна – дестабілізувати суспільство через масові терористичні атаки. Хочу наголосити, що мова йдеться не про перевізника. Ви отримаєте абсолютно неспростовні докази, які масштабні терористичні акти готувалися в Україні і яка для цього була задіяна мережа. Обстріли будівлі Верховної Ради, замахи на президента Петра Порошенка, секретаря РНБО Турчинова, міністра внутрішніх справ Авакова та екс-прем'єр-міністра Яценюка. Для цього, за версією прокуратури, Рубан і спробував вивезти чималий арсенал зброї із зони АТО. Після оголошення підозри Володимиру Рубану вже обрали запобіжний захід – арешт на 60 діб без права застави. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк дії ухвали про тримання під вартою підозрюваного Рубана Володимира Володимировича 16 серпня 1967 року народження встановити в межах терміну досудового розслідування тривалістю 60 днів, тобто до 9 години 5 хвилин 6 травня 2018 року. Він просто перевозив меблі. Так Володимир Рубан у суді пояснив цей інцидент. Своєї провини не визнав і запевнив, нічого не знав про вантаж, який перевозив. Більше того, навіть не мав перепустку на перехід до непідконтрольної території Донбасу. І взагалі, операція була спланована офіцером спецпризначенців з позивним «Кедр». Я виконував роль водія. Автомобіль, на якому я рухався, належить старшому офіцеру Кедр. Він його придбав в Донецькій області. Я мав перевезти один товар на ту сторону і звідти забрати зі слів Кедра, забрати меблі. Зрештою, Володимир Рубан потрапив у тюремну камеру і до чорного списку миротворця. Громадська організація миттєво відреагувала на резонансну справу. Відтепер прізвище Володимира Рубана у списку миротворця асоціюють із посібництвом тероризму. Під вартою він перебуватиме до 6 травня. Тетяна Сулій, Заман, АТР. 12 годин без води та їжі, психологічний тиск та залякування. ФСБ незаконно утримувала кримського татарина на тимчасовій адмінмежі з Кримом Армянськ. Абдуллу Ібрагімова допитували та примусили підписати невідомі папери, повідомляють кримські правозахисники. У нього вилучили усі гаджети і вже під ранок відпустили. Подробиці в сюжеті.
Через кілька годин після того, як родичі Абдули Ібрагімова втратили з ним зв'язок, вони вирушили на пошуки. Він повертався з материка до Криму, перейшов український Каланчак, на російському пункті Армянськ він зник. Тільки під ранок Ібрагімов зателефонував рідним. Когда мы заполняли заявление и составляли заявление о пропаже Абдулы, в полиции нам позвонили из дома и сказали, что он приехал домой избитый. И сказал, что его избили на границе. Он настолько избитый, даже не в состоянии объяснить, как он доехал и что с ним. Зараз Абдула Ібрагімов почувається краще. Дружина розповіла про подробиці його затримання. Я даже не знаю, они не называли причину задержания. Они его просто в какую-то вот будку увели и начали допрашивать, ничего не рассказывая, задавали какие-то непонятные вопросы. Его 12 часов держали без еды, без воды, и вот в час, в 1:30 ночи отпустили, и он своим ходом вот в таком тяжелом состоянии добрался на автобусе домой. Не смог даже никому позвонить, они не дали ни телефона, ни возможности вообще позвонить кому-то. Его удерживали, к нему оказывали психологическое воздействие, к нему оказывали меры физического воздействия. Сотрудники, которые его задерживали, пытались узнать, с какой целью он выезжал на Украину. Я думаю, что это некоторым образом связано с предвыборной кампанией, с предстоящими выборами. Заставили подписать большое количество бумаг. При этом он не может сказать, что именно он подписывал, так как подписывал он их под воздействием. Затримання, допити та знущання на адмінмежі з Кримом – вже звичні методи впливу ФСБ на кримських татар. Наприкінці минулого року російські прикордонники затримали 7 дружин кримських політв'язнів, які поверталися з Херсону до Криму. Правозахисники радять усім, кому випадає честь спілкування з ФСБ на кордоні, у першу чергу повідомити близьких про проходження кордону. Бажано не проходити кордон одному. Усі гаджети мають бути заблокованими, застосовуйте паролі. Не давати жодних свідчень, не підписувати жодних паперів на підставі 51 статті Конституції Російської Федерації. Олег Борисов, Ріана Алієва. Заман. АТР. Світ не визнаватиме результатів виборів очільника Росії на українському півострові. У ЦВК та Комітеті виборців України закликають кримчан не брати участь у незаконних виборах президента Росії на території анексованого Криму, як у якості виборців, так і працівників виборчих дільниць. Тим часом, аби створити потрібну картинку, Кремль вдається до виборчих технологій з використанням студентів. Детальніше розповість Олена Стецюк. 9 днів до виборів російського президента. Сам факт їх проведення на території України вже суперечить як українській конституції, так і міжнародному праву. А участь у них є злочином, пояснює заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Якщо громадяни України братимуть участь у цих так званих виборах у роботі так званих виборчих комісій, якщо вони братимуть участь на цих виборах у статусі довірених осіб, кандидатів, офіційних спостерігачів чи будь-яким іншим активним чином братимуть участь у так званих виборах, це неминуче за собою потягне юридичну відповідальність, включно до кримінальної. А це до 15 років позбавлення волі. У Європарламенті вже заявили, спостерігачів на ці вибори не відправлятимуть. Якщо якийсь парламентар і поїде, це буде його особиста справа. Такі вже й знайшлися. Німецький політик Андреас Мауер планує відвідати кілька дільниць в Криму. Голова комітету виборців каже, Верховна Рада спрацювала на випередження, ухваливши звернення до міжнародної спільноти не визнавати ці вибори. Це дозволить паралізувати оці потоки проросійських політиків, які будуть використовувати для створення картинки легітимності виборів. Кремль хоче перетворити Крим на другу Чечню, намалювавши там майже 100% явку і підтримку Владимира Путіна, каже Олексій Кошель. Бюлетені в Криму вже надруковані. Вистачить навіть на тих, хто 18 березня приїде на півострів, заявляють у тамтешній виборчій комісії. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, очільнику Кремля важливо створити зрежисовану картинку масовості голосування. Їм потрібно, щоб цей день пройшов тихо, як можна, і в той же момент на екранах, щоб це було такий вигляд нібито радісний, з посмішками. Тут тобі русські з кокошниками, тут тобі україночки з вінками, а тут тобі кримські татарки в фесках. До масовки залучатимуть і студентів. Вони зніматимуть фільм про «Русську весну» в Криму, одразу біля виборчих дільниць. В Криму російська окупаційна влада вирішила отаким колгоспно-радянським стадним принципом зігнати молодих людей на вибори.
Для цього, я думаю, що будуть задіяні весь спектр технологій, і зйомки фільмів, і традиційні розіграші мобільних телефонів. Але світ обдурити не вдасться, переконані фахівці. Світова спільнота не визнає вибори на території анексованого півострову, але навряд чи йтиметься про невизнання виборів загалом. Тим не менш, сам факт обрання очільника Кремля на території України не мине безслідно. В майбутньому це може бути один із аргументів того, чому необхідно, по-перше, як продовжувати економічні санкції проти Росії з боку провідних держав світу, з боку європейської спільноти і так далі, так і для накладення нових санкцій на Російську Федерацію як на країну-агресор. Тим часом українські націоналісти вже заявили, 18 березня блокуватимуть російські дипломатичні установи у містах України та влаштують коридор ганьби для російських виборців. Олена Стецюк, Іслям Пінка, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Ми продовжуємо згадувати події 4-річної давнини у Криму. 8 березня тисячі жінок на півострові вийшли на мітинги за мир і проти окупації Криму. 9 березня знову мітинги проукраїнських громадян, переважно біля пам'ятників Тарасу Шевченко. Саме того 9 березня 2014-го відзначалася 200-та річниця від дня його народження. Тим часом російські загарбники нарощували плани захоплення півострова. Як розвивалися події у ці дні, далі без коментарів. Что это такое? Опомнитесь, люди! Я за мир и за Украину. Не входить в состав участковых и окружных избирательных комиссий, не давать своего согласия на включение в списки избирателей. На улице надо выходить и показывать свое отношение к референдуму. Я не вижу их будущего в этой стране, которую нам собираются сделать. Сьогодні 204-та річниця з дня народження Тараса Шевченка. У Києві до пам'ятника Кобзарю несуть квіти. Не забули про Шевченка і в окупованому Криму. У Сімферополі до монумента символа вільної України принесли активісти квіти. Українського культурного центру поклали квіти, вшанували Кобзаря. І в інших містах півострова, Керчі та Ялті. За життя Кобзареві у Криму і в Севастополі побувати не довелося, хоч він і намагався відвідати півострів дорогою з заслання. Проте у своїй творчості Тарас Шевченко одним з перших серед українських художників зобразив кримських ханів. Докладніше Олена Царенко. За свідченнями істориків, перше знайомство Шевченка з морем і Кримом відбулося під час поїздки в дитинстві маленького Тараса разом з батьком і чумаками. Хоча інші дослідники таку подорож Тараса до півострова заперечують, розповідає мистецтвознавець Василь Перевальський. На жаль, Шевченкові не довелося побувати в Криму. Не довелося йому побувати і для того, щоб продовжити навчання з академічної освіти як художник за кордоном.
Про Крим Тарас Григорович Шевченко дізнався ще в дитинстві, в основному з розповідей чумаків, які проходили чумацьким шляхом біля його села. Пізніше, навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв, він ґрунтовно розширив свої знання про Крим та його історичне минуле. Шевченко – це всесвітньо знаний і вселюдський поет, не тільки український. Він, хоч не був у Криму, але мав його творчість також добре знана в Криму, і ще й зараз є і в Севастополі, і в інших містах пам'ятні місця. Не був, але мріяв побувати. Тема Криму знайшла своє місце в різних напрямках творчості Тараса Шевченка. У 1837 році він написав портрет віце-адмірала Павла Нахімова. У 1842 році молодому Тарасові замовили ілюстрацію до книги про графа Суворова. Серед його робіт – картини «Суворов у кримського хана Шахінгірея», «Суворов у Мосибея», «Суворов на святі в честь угоди з татарами». До теми Криму Шевченко-художник повернувся і після заслання, створивши картини «Дари в Чигирині» і «Богдан Хмельницький перед кримським ханом». Тарас Шевченко – перший серед українських художників зобразив кримських ханів Іслям-Гірея III і Шахін-Гірея, інших кримсько-татарських правителів і полководців. Працюючи над картинами, майстер глибоко вивчав не лише історичне минуле, а й побут і традиції кримських татар. Олена Царенко, Данило Карп, Заман, АТР. У Львові завдяки Тарасу Шевченку встановили рекорд України. Біля пам'ятника великому поету понад 1000 хористів одночасно виконали пісні на Шевченкові вірші. Лунали «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої думи» та «Заповіт». Його твори перекладені на 150 мов світу. Шевченко мріяв про часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуть мову, культуру та історію нашого народу, а люди будуть щасливими. У Національному музеї літератури сьогодні лунали твори та пісні різними мовами. Серед них і кримський татар. Святим дивом сяють храми Божі, ніби з самим Богом розмовляють. Дивлюся, я сам млію. Тихо задзвонили у Києві. Озирнувся кругом себе і, прихрестившись, пішов собі тихо в Київ. Богу помолитись. Цього дня відзначили лауреатів Шевченківської премії, серед них кримчанин Ярослав Пілунський. Оператора з Криму нагородили за роботу над серією стрічок, присвячених подіям Революції Гідності. Також за цю серію премію отримав режисер Володимир Тихий і оператор Сергій Стеценко та Юрій Грузінов. Серед 8 лауреатів також письменники Ема Андрієвська та Сергій Плохій, музикантка Вікторія Польова та художник Павло Маков. На вручення премії лауреати прийшли у футболках з зображенням ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова. Головне ток-шоу країни про Крим. Проект «Міст» дивіться на телеканалі АТР вже цієї неділі о 20-й вечора. Протягом 2 годин у прямому ефірі політики, народні депутати, правозахисники обговорюватимуть тему виборів російського президента на окупованому Росією півострові. Все мы понимаем, что выбора, в принципе, нет, и в самой России нет, тем более на оккупированных территориях. Мы поговорим о том, есть ли возможность, а она есть. Мы считаем, что возможность не идти к гражданам Украины, которые остались на оккупированной территории, не идти на эти псевдовыборы. Мы хотим узнать все точки зрения и какие последствия будут ждать всех тех, кто пойдет работать в избиркомы или будет всячески помогать и агитировать, приходить на голосование 18 марта. Это будет очень знаковая передача, знаковый эфир. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарської» о 8-й. А зараз на АТР програма «Акшам» із Любомиром Ференцом. Будьте з нами.